Нянькова школа. Наш Юрко малий лінгар. Раду дасть молем бігар. Вон безрядить дома в школі, розум здувать над пасолі. Неволяшний, заклятий, росте злосник молодий. Рингі шпіла не дітвак, жура повний гатичак. Чудо робить кожний день, не Юрко, а чистий гень. Всяде вон пасконно лає, нику за книжки не збає. Вчителюлем то болить, що дюрьоще вчудить. Ци принесе з духлу мачку, намастить на стул курячку. Нись вон лелека донюс, вчительці поклав на нус. Та небога так квіліла, от страху до роздуріла. Дома крумплі з улайом, чекать мати з реміньом, мерегашна на дітину, біла богиту маржину. Няню ту зайшов до хиш, шотки стихли та гімиш. Слухать, що му мати каже, ні спочити вон не ляже. Хопив сина за галір, пушли вариш на шпацір. Час дюря уже навчити, по-гуцульськи говорити. Дівка сперед них іде, пара не зна, вонь плове. Звідать няня дітвака, це ти любиться така. Син обіг ту молодицю, глиб на тварі на гузицю, лабо файні, се парада, ліпша в нагі чоколада. В очі улізавуть вон, молодиця та й сон. От краси дітвак упрів, слина цяпкать, занімів. Тут утець Юрка хопив, і з небес го опустив, і зачав му говорити, богорозуму навчити. Слухайте мене, засранцю, так як краль не найдеш шанцю. Болвана вони не падуться, за учених отдавуться. Бо пора на твою устала, ти справуйся вже код мала. Вошколуйся, будь почливим, не збісним і не лінивим. Учить няньо сина жити, бо дітваки мився вчити. Нянькова то та наука сяде в голову, не в бука. Затяміть усі довкола. Моя притча – того школа. Не бігарем дітину треба бити, а сохташом з життя учити.